Будь ласка, підтримайте канал, підпишіться після перегляду відео. Всім привіт! З вами ProStars і зараз ви дізнаєтесь про таке. Відомий американський актор Річард Гір потрапив до лікарні. Зірці Голлівуду стало зле під час відпочинку з родиною у Мексиці. Про це розповів інсайдер одному із закордонних видань. Актора терміново госпіталізували. Також, як і у відомого російського режисера Микити Міхалкова, у Річарда Гіра симптомами хвороби були кашель, сильна задишка і температура. Все це почалося ще перед поїздкою Гіра до Мексики. Актора почав мучити сильний кашель. На відпочинку стан знаменитості погіршився, тож він екстрено звернувся за допомогою лікарів. Навіть попри те, що сильний кашель не давав йому спокою, актор все ж вирішив не скасовувати поїздку. Проте вже в Мексиці його стан погіршився, тому він викликав швидку. Річард Гір – актор і гуманіст, який прославився завдяки таким фільмам, як «Красуня», «Дні жнив». Після своєї головної ролі в американському «Жигало» він став головним серцеїдом 1980-х років. З тих пір актор знявся в багатьох хітах. Однак мало хто знає, що між Гіром і його колегою Сільвестром Сталоне завжди були напружені відносини, і вони стали однією з найбільш ворогуючих пар шоу-бізнесу. За словами Елтона Джона, Гір і Сталоне були присутні на званій вечері в його будинку в 1993 році, де також була присутня принцеса Діана. Повідомляється, що в кімнаті панувала дивна атмосфера, коли Гір і Леді Ді почали спілкуватися. Елтон Джон підозрював, що Сталлоне явился на вечеринку с явным намерением уйти с Дианой, но обнаружил, що його плани на вечір рушаться. Коли з'явилася загроза кулачного бою, господарі будинку поклали цьому край. Гір продовжував спілкуватися з Діаною, а Сталлоне вилетів, заявивши, що ніколи б не прийшов. «Я бы ни за что не приехал, если бы знал, что здесь будет этот чертов принц. Если бы я захотел, я увез би її». Застілля явно здалося незручним, але відомо, що Діана та Гір повернулися до каміну, а Сталлоне покинув вечірку ні з чим. Річард Гір вперше одружився в 1991 році на знаменитій супермоделі Сінді Кроуфорд. Враховуючи популярність подружжя, їх шлюб перебував під постійною увагою преси, і в 1995 році пара розлучилася. Зараз же Річард Гір одружений втретє на іспанці Алехандро Сільва, яка на 34 роки молодша за нього. У них є двоє дітей, наймолодший з яких народився в квітні 2020 року, коли Гіру було 71 рік. Зараз же дружина актора Алехандро Сільва повідомила, що її чоловік захворів на пневмонію. Вона подякувала за підтримку і зазначила, що Гір почуває себе набагато краще. «Я проснулась и увидела новости, и все ваши добрые и тревожные сообщения. Он выздоравливает, он чувствует себя намного лучше. Худшее уже позади. Спасибо всем за ваши приятные сообщения. Мы очень их ценим», – написала Алехандра. Після госпіталізації актора його лікування у медичному закладі тривало лише одну ніч, після чого Річарду Гіру приписали антибіотики та відпустили до родини. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал, адже попереду ще більше цікавих новин про Stars.